Риманов Здрой. Здрой означає джерело, курорт на південному сході Польщі, розташований неподалік міста Кросно Підкарпатського воєводства. Історія здравни сягає 1876 року, коли відкрили перше джерело мінеральної води. Започаткувала здравницю 143 роки тому родина Потоцьких. З самого початку курорт здобув славу дитячого лікувального закладу. У 80-х-90-х роках заклад називали дитячою республікою. Унікальний клімат, наділений одночасно рисами гірського і морського, з високим містом йоду, екологічно чистий регіон, повітря з великою часткою озону та відносно високою вологістю – все це сприяє не тільки оздоровленню, а й лікуванню відвідувачів. Зокрема, дихальних шляхів, неврології, сечових та жовчних шляхів, кардіології тощо. Для дітей від 3 до 18 років перебування та медпослуги безкоштовні, працює навіть школа. Тут є три види унікальних мінеральних вод, що використовуються як сировина для лікувальних процедур – Титус, Клавдія та Целестина. Зараз це всесвітньо відомий курорт та туристична родзинка польського Підкарпаття. Риманов Здрой – найстаріша здравниця Польщі, унікальні мінеральні води якої приваблюють туристів та людей, що потребують лікування, реабілітації, профілактики хвороб чи просто дбають про своє здоров'я. Крім лікувальних процедур, для відвідувачів створені умови для відпочинку, спа, туристичні маршрути в горах тощо. Також тут виготовляють натуральну косметику на мінеральній воді, яка користується популярністю.